Ну, а зараз поговоримо про змагання, в які київське «Динамо», на жаль, припинило свою участь. Припинило воно в Кубку України, програвши у чвертьфіналі Олександрії. І зараз є дуже цікава інтрига, хто стане переможцем Кубка України. Залишилося 4 команди. Це «Шахтар», «Олександрія», «Дніпро» та «Зоря». І поєдинок «Дніпро-Зоря» був одним з найтаких яскравіших на цьому тижні, тому що було дуже багато цікавих таких моментів. І взагалі протистояння останнім часом «Дніпра» і «Зорі», вони стають якби ключовими. У матчі і чемпіонатів, і Кубка України відбулося перше протистояння, перший поєдинок. Він відбувся у Дніпропетровську. Давайте подивимося, як там відбувалися події. За півтори години до матчу футбольне поле Дніпро-арени нагадувало поле сільськогосподарське. Десяток робітників добряче працювали вилами, аби проливний дощ не завадив футболу. Така погода не привід сумувати для Піко. Навпаки, холодний дніпропетровський дощ нагадав рідну Бразилію. Мене така погода не дивує. Саме зараз в Бразилії зима і теж йдуть дощі. Особливо на півдні, звідки я родом. Раніше частенько грав у таку погоду. У нас дуже непросте поле, тим більше при такому дощі. Тому я попросив максимально упростити гру, щоб не було ніяких там непередбачуваних ситуацій. Піко зрозумів прохання тренера. Зі штрафного пробив максимально просто, але дуже сильно. Шевченко зреагував і відбив прямо. Аж тут ні звідки вилетів Зозуля і з кількох метрів відправив м'яч у ворота. Поки Дніпро святкував, головний тренер «Зорі» зривав голос і довго спілкувався з арбітром. Гол господарів можна назвати суперечливим. На повторі добре помітно, як Зозуля руками відштовхував Чайковського. Але головна претензія Юрія Вернедуба – пенальті, не призначений 3 хвилинами раніше, коли Папа Гує заблокував прохід Форстера. Емоційного тренера «Зорі» арбітр Арановський відправив на трибуни. Вернедуб так розлютився, що навіть Маркевичу дісталося. Это пусть комментируют судьи, я ничего не буду комментировать. Где-то эмоции тоже не сдержался. На мой взгляд, нужно было при 0-0 ставить чистый пенальти, когда человек обыгрывает своего визави между ног и бежит к мячу, а человек не играет, не разворачиваясь, ничего, просто играет в игрока. Это фол, это 11 метров. Где-то эмоции чуть, я тоже должен где-то их держать, ну, не сдержался. Чистий 11-метровий арбітер не дав, але виправився і призначив пенальті дуже сумнівний. Ліпартія красиво впав у боротьбі з Щегринським. А захисник Дніпра довго не міг повірити, що це позначка. Навіть у вищих сил перепитав. Боже мой, як? Таке ж питання через хвилину з'явилося у гравців «Зорі», коли Каменюка пішов бити 11-метровий. Довго налаштовувався, намагався не дивитися на ворота, а потім пробив дуже далеко від бажаної дев'ятки. Емоції гравців «Зорі» не варто пояснювати. Четвертий поспіль незабитий пенальті. Не наче прокляття. Може, якась бабка там сидить з бубнами і б'є в бубни, мене сидить, не знаю, що відбувається. Наступного разу може вже ви вдарити? Може бути, треба Ніколаєвичу подойти попроситися. Я вас вмовляю, не забивали зірки на чемпіонаті світу і проігрували. Тому я нічого страшного в цьому не бачу. Обідно, 100% досадно, але треба це пережити. Тенденція не забивати пенальті для «Зорі» – горе, а для Чигиринського – неабияке полегшення. До цього епізоду він грав дуже надійно і заслужив на комплімент від Маркевича. Претензій немає, бо він професіонал високий. Я вважаю, що його треба розглядати як кандидата в збір. Не менше намагався сподобатись Піко. Він був дуже активним, особливо в атаці. Так, знаєте, не можу сказати, що я в захваті, але він прибавляє. В Дніпрі мені все подобається. Я хочу продовжувати грати за цю команду. Зараз в мене хороша нагода себе показати. Травмувався Лео Матос, і Маркевич довірив мені місце у старті. Тому буду робити все, аби виправдати довіру. Як для захисника, Піко дуже часто йшов в атаку. Серед гравців обох команд він найчастіше бив по воротах. Але з 5 його ударів лише один був у площину. Якщо буде там далі так бити, то це ж добре. Головне, що він не попадає в створ. Треба в створ попасти, ще для того, щоб удар. Можна пробити і 20 разів, не попасти в створ, а толку дати удар. Він двоногий ігрок, ми розбирали, що він з двох ног б'є. Тяжело, зараз м'ячі, що летять в таку погоду, мокре, так що доставляв складності.
А найскладніше Зорі стало після вилучення Любеновича. Серб, який у другому таймі вийшов на заміну, жорстко зустрів вратаря. Це була перша жовта картка. Другу отримав, коли необережно зіграв проти Папи Гує. Попередження заслужене, але у схожому епізоді Арановський не дав гірчичник Шахову. Той так само ненавмисно ногою зачепив голову Каменюки. Я з таким желанням вийшов, щоб допомог команді, тому що самі говорите, що поле було тяжке. І така вторая жовта. Ну, ладно, перший. І то перший, я думаю, моє мнение, що не хотів мені дати перший, але Федецький там почав кричати, плакати, і він із цього мені дав першу карточку. Вторую карточку, взагалі, я його не бачив, я грав на м'яч, щоб перебросив на Караваєва. Появився папа, я його, ну, я дійсно його ударив по голові. Я хочу звинитися перед всім болельщиками і в клубі, що я так некрасиво, можна сказати, поступив, але... У більшості Дніпро регулярно створював моменти. Інтрига давно би померла, якби не Микита Шевченко. Він відбивав удари в притул. В тяжких погодних умовах демонстрував реакцію гідну голкіпера збірної. У площину воріт Шевченка били 10 разів. 8 ударів він відбив, після одного м'яч влучив поперечину, а ще один закінчився голом. Позначки – це місця, звідки завдавали ударів. 5 за меж штрафного майданчика, усі решта з близької відстані. Хоч більше і не забили, дніпряни все ж раділи мінімальній перемозі. Другий поспіль над луганцями, враховуючи нещодавній матч чемпіонату. Протистояння Дніпра і Зорі все частіше нагадують класику «Дніпро-металіст». Хай і надалі так триває. Шоу повинно продовжуватися. Святе місце порожнім не буває, правильно? Металіст? От з'явилася Зоря. Такі самі протистояння, дуже цікаве протистояння. Едуард коментував цей поєдинок. В принципі, для кубкового протистояння не пропущений вдома м'яч, перемога з рахунком 1-0 – це все-таки хороший результат, правда ж? Я думаю, так. Да. Для Зорі це, мабуть, лучше, на що вони могли рассчитывать з учетом удаления. А так, звісно, цікавий матч. І перші 15 хвилин були за Зорю. І дійсно, я розумію Верні Дуба. Претензії його обосновані по поводу і пенальті, і всього судейства. Але в будь-якому разі цікаве протистояння буде другим, правда ж? Звісно, ми сподіваємося. І ці дві команди нам показали наглядно, як вони б'ються між собою. І дуже цікава гра, я думаю, буде наступна, відповідна. Ну і героєм, напевно, героєм поєдинку став Микита Шевченко, який, ну, видав кілька дуже хороших сейвів. І він є одним з кандидатів на Францію. Так, але спонсор програми «Нівеа Мен» – офіційний партнер національної збірної команди України з футболом. І справді, Микита Шевченка є одним із претендентів на подорож до Франції у складі збірної. Але, зважаючи на високу конкуренцію на воротарській позиції, Микиті потрібно кожного матчу про себе заявляти. Так, у кубковому протистоянні він справді був одним з героїв. Але поруч з його яскравими сейвами були моменти, за які йому хотілося і вибачитись. Нам везло, зараз, як я не знаю, чорна полоса, і три матчі ми не можемо виграти. Хочемо звинитися перед болельщиками, що так виходить. Ми будемо старатися все, щоб прервати цю серію як можна швидше. Ви сьогодні, напевно, один з героїв матчу. Скільки сьогодні сейвів зробили? Не знаю, не вважав. Лучше б я б зробив менше сейвів, тому не ошибся там при штрафному, коли забивали гол. Що була ваша помилка, тому що ми були там біля інших воріт, не бачили так добре. Треба було кулаки поставити по-другому і вибити далі м'яч. Ну, погода мокра і не вийшло, я вирішив ошибку. Ви нервували сьогодні, трошки голову зірвали? Ну, підказував, да, тому що була підтримка велика, не слышно, треба було підказувати ребятам. І це завжди у мене так після. Рахунок не найгірший, тому що могли більше сьогодні пропустити, якби не ви, до речі. Ну, могли, тут багато факторів. Могли забити і пенальті, могло все по-другому сложитися. Да, ну, 1-0, 1-0. Будемо готуватися, нам буде забивати два м'яча. Запорожжя не пропускай. А футбол складається з дрібниць. Сергій Вікторович. Ну, соглашусь, тому що ми скільки вже хвалили Зорю, вроде як і об'єктивно, мені кажеться, а от такі моменти, як штрафні, коли пробиваються, то как бы, це, звісно, не зовсім красить мужиків, ребят, мужчин, які, скажімо так, відворачуються такі. Тобто, в принципі, знаєте, от, в будь-якому футболі при двох рівних складових завжди якась дрібниця, вона стає вирішальною. І вона визначає перемоги не тільки в конкретних поєдинках, перемоги в цілих турнірах, правда ж? Ну, не вдарили Зідан Матераці, може би все закінчилося ще в фіналі 2006 року зовсім по-іншому, правда ж? Тому ми і любимо футбол, такі нюанси бувають. Казалось би, при равних, при прочих равних, якийсь момент нюанс виходить на перший план і все. Ну, і от подивіться, знаєте, момент з Зорею чемпіонату. Удар зі штрафного на останніх секундах.
з Олександрією. Перепрошую. І ми бачимо, що тут відвертається в цій ситуації Тутовицький. Да, мы видим этот момент, и смотрите как, ну, мечом еще никого не убило в этой жизни. Мы всегда говорим, что отворачиваться нельзя, и как мы учили, деток учим, что подбородок нужен, что самая опасная точка – это шея. Подбородок должен быть прижатый к груди, и тогда тебе мяч не попадет, и спокойно ты как бы из-под лобья смотришь на мяч. Посмотрите, второй момент, и опять отворачивается. Причем уже два игрока, и Каменюк отвернулся, и тоже Тутовицкий отворачивается. И смотрят, как, и, пожалуйста, получите гол. То есть, насколько мы объективно, вроде как, и хвалим Зарю, но такие моменты, мужики, посмотрите, отворачиваются. Нельзя так делать. У нас раньше за это могли, как говорится, не то, что в состав не попасть, а могли и по башке надавать. Такие, ну, мечом не убило никого еще. Ну, если ты уже встал в стенку, ты уже понимаешь, да, ты не имеешь права, на тебя рассчитывают. Поэтому, конечно, это неприятный нюанс. Но это в двух поспіль поєдинках, які можуть вирішити долю всього, ну, в принципі, напевно, всього сезону, правда ж? Поєдинок з Олександрією був важливий тим, щоб все-таки зберегти перевагу над Дніпром у боротьбі за третє місце. І поєдинок проти Дніпра вже безпосередньо очний поєдинок, це півфінал кубка, в якому було забито м'яч 1-0, і цей м'яч знову ж таки може стати вирішальним у боротьбі далі, правда ж? Звісно, ну, я думаю, що Заря зробить виводи, проаналізує, посмотрить, що так не можна. А чому так от відбувається? Вот чья это проблема, Эдуарда? Ну, это проблема тех, кто становится в стенку. Если человек не уверен, да, то он может просто, ну, не остановиться, да, я так думаю. Это на уровне рефлексов, но это надо преодолеть. Понятно, что когда тебе летит в голову, ну, ты закрывай глаза тогда. Ну, если вы что робили? Я закрывал глаза. Ну, тобто, як Бог пошле? Попав, не попав, ну, як буде. Якщо вже становився. Я не високого росту, тому я не так часто стояв в стінці. Ну, я так розумію, якщо ти став, ти береш на себе відповідальність. Вратарь на тебе розраховує. Давайте послухаємо, що сказав з цього приводу головний тренер Зорі від... Юрій Вернеду, перепрошую. Я дивився цей момент, він рядом зі стінкою м'яч пішов. Где-то человек стоял, он рядом, может, хотя надо было где-то закрыть, но тоже такое. Просто что тот же Никита, я ему сказал, можно было где-то выбить его, это самое, не перед собой. Хотя, не знаю, этот момент не видел. Было там, не было, наверное, не было больше, я думаю. Хотя, надо посмотреть.